втрата відбулася в сім'ї спортивних журналістів. Помер цієї ночі Артем Франков. Це головний редактор журналу «Футбол», того самого легендарного видання. Про те, що він пішов з життя, стало відомо з офіційного телеграм-каналу журналіста. У Артема стався інсульт, другий за ліком. Він потрапив до реанімації напередодні. Лікарям, на жаль, не вдалося врятувати його життя. Всього 54 роки було Артему Франкову. Він був заслуженим журналістом України, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, але усі знають, і багато українських, і вболівальників, і журналістів дають йому орден номер один за те, що він зробив для популяризації футболу в нашій країні. І насправді це дуже велика втрата. Співчуваємо усім рідним і близьким.